щоб цього не було, і щоб ми більше не говорили про брудні вибори аналогічного типу, я думаю, що треба запровадити нову виборчу систему пропорційну і раз і назавжди забути про мажоритарні вибори. Проведення повторного голосування в одномандатному окрузі є гіпотетично можливим лише за однієї умови. Якщо два або більше кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів виборців, набрали рівно одинакову кількість голосів. Умовно кажучи, один набрав кандидат 26 547 голосів, другий точно так само. Але якщо хтось набере буквально на один голос більше, той кандидат, відповідно, формально-юридичної точки зору, вважається переможцем виборів і вважається обраним депутатом. Така воля закону, така воля законодавця. І ще раз хочу наголосити, повторне голосування можливо лише в тому разі, якщо абсолютно точна кількість голосів буде набрана лідерами, кандидатами у цьому одномандатному окрузі.